Французька компанія Bugatti представила найдорожчу автівку у світі. В Женеві презентували La Voiture Noire. Машина створена у єдиному екземплярі і вартує понад 11 мільйонів євро. Відому модель присвятили персонажу серії фільмів «Зоряні війни» Дарту Вейдеру. Люксова автівка вже продана, однак ім'я покупця не розсекречують. Та Bloomberg дещо привідкриває завісу недешевої покупки. Тут кажуть, придбав La Voiture Noire колишній генеральний директор Volkswagen Group Фердинанд Піх.